Різня. Ой, а хто це вбив взагалі? Мама, не підходь до мене. Різня, всіх вітаю на каналі української національної спільноти Амен. І сьогодні ми в ролі колонізаторів летимо освоювати нову планету. А підтримати подібний контент ви можете, подивившись повністю відео, підпискою, лайком і коментом під відео. До речі, пишіть в коментах, яку планету варто колонізувати першу і кого ми точно туди не будемо пускати. Приємного перегляду. Народ, хто з вас вміє вбивати? Мені треба напарник. Ну, припустим, я. Я не вмію. Добре. То есть все, Вовторка, ты мой напарник. Ходить. Ладно. Как у тебя справы, напарнику? Так, нормально. Так, тут много людей было. Жизнь. Вовторка, я думаю, мы кучкуемся. Сейчас, time to kill. Ну там резня была. І навіщо було репортити, якщо нас могилом? А чи то могилу я вбив, чи що? Ну я чебурека вбив. Тих інших повбивали вони самі там. Там шеріф убився. Ну коротше, усі вбилися. Не цікаво, скільки мене проголосують? Двоє? Ну нормально. Ну троє нормально. Піде. Нормально. Жесть ти. Ти молодець. Ти добра. У мене один фанат. Народ, у нас є лінчуватель? Да. Ріфа немає, залишився лінчуватель. Мені треба лінчуватель. Пічушка, ти лінчуватель? Бонскліктон, ти лінчуватель? Андрій, ти лінчуватель? Ні. Олі, ні, ти лінчуватель? Топчик, ти лінчуватель? Топчик, ти лінчуватель чи ні? Афродіт, Акулка, ти лінчуватель? А, ні, я не лінчуватель. Бля, лінч, походу, здох. Просто не звати шатл, я думаю. Ріжте, тут багато людей, можете різати. Ні. Ми кучкуємося, народ. Ріжте, давай. Ріж, різня. Пізня. Ой, а хто це вбив взагалі? Мама, не підходь до мене. Блядь. О, боже. Блядь. Чем приходит? Просто резня. Кто там знал? Я не знаю, но я зміг замешника два раза вбити. Я вбив Андрія і ще когось вбив. Ну там багато. Там хтось один вбив, потім. А за що мене, боже, я месник, камон. Я точно одного мафа вбив, тому що він спалився на стрімі, сказав, що за що мене, я був мафом. І, скоріше всього, на лоці точно був ще один маф, і я його точно рубанув. Тобто, як мінімум, я вже двох мафів вбив. Хорошо, хто перший вбив? Або Андрій топчика вбив, або... Я не пам'ятаю, хто там ще був. Ну, коротше, скоріше всього, Андрій вбив. Де ця пізня проїздила? В шатлі, в самому лодочці, на лоці. Ну, я скіпаю. У нас є лінчуватель, будь ласка? Є ще шанс, що у нас є лінчуватель. Я. Бля, Олі другий раз різню пережив, розумієте? Я в шоці. Олі другий раз різню вже пережив. Такий крінж. Боже. Клас. Я так часто не різав ще на месника. Боже, за один раунд трьох людей порізати. Нормально. Різня. А, Олі, блін. Блін, якщо ти знову виживеш в різні, я в шоці буду. Ріж його, быстрее. Не надо. Ріж. Не надо, дядя. Ріж, ні. Ладно. Урона, а ти що тут забула? А ну іди сюди. На ніж. Убій. Це цікаво. Голов виграв чи що? А, да?
Ой, бля. Боже, я ще двох мафій соколов вбив. Знаєш, ну ти красава. Нічого не сказав. Ой, блін, я всіх. Мафію перерізав. Я мусахи знав, що я різняю. Різня. Амон. 47, ти з України чи ні? Так. 47, скажи Укрзалізниця. Ребята, я з Росії, ти мене кикнеш? Так, я кикну тебе, можеш виходити. Ти серйозно? Ти звідси, боже. Скорпіон, ти скажи Укрзалізниця. Хо? Скорпіон, ти з України? Скажи Укрзалізниця. Чесно, у мене родственники. Ви Україна. Каче, біч! Чекайте, буде красиво. Почекайте мене. Ладно. Нормально, народ, нормально. Дуже прикольно. Я думаю, у нас один лишній, дуже багато, чотирьом кучкуємося, одного треба вбити, мені здається, з нас. Народ, а ну йдемо всі, а ну йдіть сюди всі. Всі йдіть. Давай, пожалуйста, джип. Мені здається, не зрозумів, хто це, да? Гусь. Я все почув. В якому сенсі? На початку. Так, а ну Афродіта вбиває Андрію. Куди? Що ти зробив? Нам пі***ть же. Нам же просто пі***ть. А, ні? Сик. Блядь, ми такою х***ю страждаємо, втікаємо нахуй. Банда! Амон. Ой, йдемте бандою. Скажете, коли у вас буде? А, ладно. Короче, я шла, щас скажу де. Я шла до біолабораторії, і тут труп раз, і потім два. Два трупа було рядом. Ну, хорошо, Андрій про всяк випадок запитає. Андрій відкривався Канадою чи ні? У Дракоші так. Голос. Значить, у нас вже один відомий маф. Пропоную наш шатл. У нас один відомий маф. І два відомих. Пропоную наш шатл. Хто за мене? Походу, у нас є шпіон. Ах ти. У нас 100%, точно, я згадав, у нас 100% шпіонки. Він на галочці стоїть. Блін, ладно, давайте тоді на світлі. Я зараз банду збирати буду. Погнали, банда. Та банда. Банда. Короче, тут є якась роль, яка може вбивати. Тільки йди сюди. Короче, я скажу свою роль. Я Канада. Поняв? Дай два тут йдіть сюди. Не звалили, ми би тут їх всіх вбивали, ні? Куди ви звалили, блін? Я хотів тут всіх вбивати. Що з ними не так? Куди вони тікаються? Банда! У мене смога защитити! Роді, ти зачем ти її вбила? Я телохранитель, вона от мене отошла. Йо-моё, вони мені підставили, боже. На такий план. Я був без світла, ти чо? Передаю привіт не гусю. У Фредді тебе. Я був без світла якого. Ти у нас хітман, тому що... Ура, на мені світчак, ура. В якому сенсі? Я зараз чебуреками з Афродітою до світла йду. У нас типу морфі чи що, я так розумію? Ну тому що Афродіта говорив своїм голосом. Як скочив, Афродіта говорив своїм голосом. Чебурек з нами тільки що теж був. Типу ми троєм на світлі зупинилися, я майже починив. Скоч, зачекай, стоп. Що сталося ще раз тоді? Де ти була? Де це було? Ну смотри, я їду машинка з ній. А, ні, тоді це точно не вона. Це точно не Афродіта. Блін, ну тоді в нас морфі. Це тупо. А хто ще тоді, боже? Вона була. У нас три відомих мафи. У нас три відомих мафи. А хто мафи, крім морф? Ну дивись, морф у нас є. І два відомих. Скотч була на лоці, каже. То есть Скотч каже, що вона бодігає, да? Скотч каже, що він бодігає. Ні, Хітман є, бо
сказала, один то чебурек зараз зимою були. Нас є вісімчак. Акульонок або дракоша, або анен точно один із них. А, ми чекнула. Ну, тому так якось. Сука, не гони на мене. Я знаю, що серед вас один морж точно. Я починю. Ні, я вже не вже. У мене довше, боже. Не успів жись. У мене довше. А. Щас. Прошу. А, все, давай. Я пішов. А чому ви не вбиваєте? Чому ви не вбиваєте? Я думав, жертву. Ви що, жартуєте? Ми зараз приїбалися чуть. А, фу, слава Богу. Як ви зрозуміли, що я мій поясні? Я не знаю, вони почали вас різати. Це було дуже чесно, легко. Чесно, я вдивився, у вас повна крінжа була. Джесі, ходи оглядайся. Боже, а, мене вбило, коли Джесі почав захищати Кирила, що є морфа. Ні. Я, ну, я вирішив, ну, боже, я не хотів витрачати нікого зараз матію, ну, йому. Олеся. Ой, чебурек, чуєш? Що? Ти мій майор. Окей. Поняв? Класно. Поняв сенс? Я понял, я понял. Я понял, я для себя есть, ты меня понял. Добре. Давайте сюда, все сюда. Ах ты зараза. Ріж його, ріж ти там. А, народ, нас дуже багато. Різня? Різня! Так, різня. Боже, ну вже, боже, Рона когось різнула. Вон скелетон Рона ріже. Вон скелетон Рона різала. Я не різав, я не різав. Все, Рона. А, блядь! У нас... Вон скелетон... Скелетон кілька. Досить цього терпіти, люди вмирають на очах. Все, досить різні. І це був не я, аватарка вбив, потім підбіжала Рона, вбив аватарку. Я не різав. Ну добре, добре. Якщо... Давайте Рона. Рона не могла так багато перебити, за яку роль вона перебила всіх Рона? Я твоїх убила, тільки не надо, я мститель. Все, я вірю Роні. Не, не, не надо. А Джесі, у тебе яка роль? Рона, а ти вбила... секунду, а ти вбивала чебурек? Так я ж ніколи не вбивав, боже. Рона, ти вбила чебурека чи ні? Це ти вбила його чи ні? Я не знаю, для кого ти вбила? Я конацький. Я твоїх, я вбила топчика точно. До речі, чебурек був, ладно, я кажу так. Чебурек був моєю ціллю, і якщо Ромашка вбив... Ой, в аватарка був чебурек, то він був хітманом, скоріше всього. Майор! В аватарка... Та я не перевіряв, хто чебурек і тортик. А, чебурек, походу, був соколом, чуєте, народ? Ні, сокол був в аватарка. А, да? В аватарка був соколом. Блін. А чебурек, походу, мир на ролика могла вбивати, я зрозумів. Так, я зрозумів, я зрозумів. Ну, коротше, різня непогана була. Ні, ну а справді, ну чого ми кучкуємося? Ну це ж ненормально, коли така куча збирається. Я не проти буду, якщо мене теж будуть різати в цій кучі. Типу, я розумію всі наслідки. Я сам іду в кучу, боже, я сам винуватий. Різня! Я не шовтроп, можете мене тікати, бо я не хочу грати. Тік не знене, будь ласка. Дуже дивно. До Канада. Я знаю, Може? Я знаю. Можете мене? Це Дулян. Ну дивіться, у нас немає лінчувателя. У нас є шериф, який може Акульонка вбити? Ладно, скажу так, у нас не може бути дулянтів, все. Чому? А це факт. Це походу він додошка. У нас є дулян. А, ні, ну добре, так, добре. Я кажу, у нас нема дулянтів, бо я знаю. Ну, мамонт тоді каже... Ні, сокол у нас немає, і мамонт тоді каже, що він голуб по ідеї. Ну, сокіл помер. Я знаю, що нема дулянтів. Тому він, скоріше всього, йобнув Канаду. Ну, да. Ну, кликаємо Акульонка. А, мамонт стерв'ятник, походу. Да. Да, стерв'ятник і... Ну, я на одного трупа не сожрав. Я можу ще в теорії виграти, але... там. Ура! Да, будеш за нас. Та ні, ну так ти ж... Серйозно, просто звичайно... А. Просто там перерізали, так? Короче, слишком жесткая роль, может быть. Да, мясник охрененный. Да боже, ну справди, ну народ. Давай, Ботин. Чё? А чё, я Джесси, зачем? Нажимать на кнопочку.
Ну, у нього роль така. Попереджаю, по-перше, ми не репортимо трупи. По-друге, ми не кучкуємося, щоб потім не було запитань, чому... Боже, квас уже так. Щоб не було запитання, чому в нас різня. І, будь ласка, чиніть Укртелеком. Це дуже прикольне завдання, типу. Вона знаходиться на бріджі з правої сторони. Яка надо, яка надо. Один з нас десь повинен померти. Не я. Чого це? Ти. От, блін, народ, я щось... я на автоматі. Не знаю, ладно, блін. Може є могила, хай провірить. Ладно, не провірить. А, мімас смішний. Просто затикав репорта, там труп. Поподробніше. Так у нас є начебто могила. Труп комунікація. Народ, у нас є лінчуватель або шериф? У нас сказано, треба на репортич. А пішов ти світло. Народ, у нас є лінчуватель або шериф? Да, є, є. Томка, ти лінчуватель? Мені одна людина палилася за лінча. Я не буду палити свою роль, але я знаю, хто лінчуватель. Лінчуватель помер чи ні? Ні. Тоді, скоріше всього, Афродіта був в якоїсь поганої ролі. Отже, Комка, просто всесвіт, мої друзі. Я тепер відчуваю себе Джесі. Комка, просто всесвіт, хтось, скоріше всіх, там. Тепер вони мої нові друзі. Так, кажеш, Комка, ти вмієш вбивати? Да. Добре. Пропоную, коли буде тебе підозра на когось, зібратися разом. І влаштовувати... Ой, народ, нас багато. А що це означає? Поняв. Будемо різати. Ну вже мало. Народ, хтось один з нас повинен померти. Я Канада. Я не повинен помирати. Розумієте, про що я? Давай я вб'ю глупо. Без підозрів просто так не бажано. Ну ладно. О, просто всесвіт, ти теж вмієш вбивати? Я не знаю. Ладно. Типа, ну кшк, вб'ю. Ви який мене ствол, блін, застрелю. Мене зомби. Мене зомби. А Кука, какова тебе роль? Ні, не цікаво, наприклад. Могу сказати, тільки не репортинг руби. Провіряй. Не репортуй трупи, я пойду. Якщо. Тебе кулка там труп, там. А кулка не могила. Я ні. Я вже сюди прийшов. А кулка, провір, будь ласка, кілько. А, найс. Я тільки хотів сказати його роль. Там ще труп мамонта, там труп мамонта, кулка телепорта. Акулка, провір чебурека. Провіряй чебурека. Подождите, там кумка. Провіряй, быстрее. Де мамонт? Вбивай його, вбивай його, Акулка, вбивай його, быстрее, він тебе зараз уб'є. О, мамонт. Успокоїться. Ладно. Я різанув, мені нормально. Я, короче, кікаєм чебурека, він зараз убив акульонка, який детективом був. Я тебе розвів, чебурек, вибач. Акулка, ну, що я просто всесвіт був шерифом. Це не по-людськи. Що, кілька? Я просто всесвіт був шерифом. Ще пішечка міміком була, і що він тільки це знав. Жовтий був шерифом. Короче, чебурек. Ну, серйозно, ну, так не можна робити, це не по-людськи. Так, я не зрозумів, що якщо ти ведешся на розвод Джесі, ти получаєш трижди в лице. Якщо Джесі кричить «різня», тобі треба просто не реагувати і все. Я мала.
Ні, ну серйозно, Джесі спеціально так робить. Або ріж спеціально Джесі, щоб він офігів від своїх же приколів. Джесі спеціально просто ріж. От якщо чуєш, що Джесі... А, точно, щоб не робили Джесі різати. Кого іншого, іменно Джесі. От тоді він поймає цей прикол. Все, я буду різати Джесі. Да, ребят. Запам'ятайте, чуєте, що Джесі кричить пізня, ріжте Джесі. Да, народ, головне не довіряйте Джесі і не ведіть з нею провокації. Це головна порада, якщо ви граєте зі мною. Всім дякую, хто додивився до кінця, особливо вдячний патронам каналу. Це справді неймовірний буст для мотивації. І при бажанні ви також можете підтримати мене матеріально. В описі є всі посилання на Монобанку, на Донателе і Buy Me a Coffee.